Вінниця продовжує втілювати всі соціальні проєкти щодо безбар'єрності та доступності людей з інвалідністю. Так, наше місто стало одним із перших, де започаткували вивчення іноземних мов за допомогою мови Брайля. Молодіжний центр «Квадрат» відкрив курси англійською мовою для незрячих людей. Наталія Філюк ніколи не вивчала англійської мови. У школі, де вона навчалася, мови Брайля іноземної на той час не було. Зараз у своїй 62 вона вирішила опанувати англійську мову. Все через своє захоплення шахами. Наталія грає на спеціальному сайті, де всі комбінації розписані іноземною. Не важко. Я навіть не думала, що настільки мова ця красива. Я раніше чула, але коли почала вивчати, то співзвуччя звуків, слів мені дуже подобається, так гарно. І в вимові не важко. Мені буває, пишуть, хочуть зі мною поспілкуватися, звичайно, англійською мовою. Ну і я собі думаю, що так треба. Треба вивчити мову, щоб могти спілкуватися з людьми, з якими я граю. Вивчення англійської мови для незрячих людей організували у центрі «Квадрат». Вінниця – одна із небагатьох міст України, яке працює над знищенням бар'єрів для людей з інвалідністю. Вивчення іноземної для незрячих проходить у звичайних групах по 10 учнів. Допомагає в опануванні іноземної спеціальні таблиці з алфавітом, написані мовою Брайля. P, Q, R, S, T, U. Моя була така давня мрія і бажання спробувати навчити незрячих людей англійській мові. Тобто, по суті, зробити виклик. Собі виклик і виклик людям, які в багатьох моментах зневірилися. На жаль, але в нас сьогодні третє заняття, і ми продемонструємо, що вже на третьому занятті по шрифту Брайля, по пиришкам вони читають. Це вже третє заняття для людей з вадами зору у «Квадраті». Молодіжний центр постійно розвивається, організовуючи майстер-класи, уроки, семінари, які доступні усім. Наш молодіжний центр працює з різними категоріями молоді, людей. Тому, і так як наш молодіжний центр є абсолютно доступний, ми вирішили зробити такий проект для людей з порушенням зору. Ось це унікальна методика Ольги Зазеренко, нашого викладача. Ось, і ми вирішили відтворити це в нашому молодіжному центрі задля того, аби дати можливість людям з порушенням зору отримати знання, які вони не можуть отримати самостійно десь в іншому місті, а в нас це можливо. Навчання незрячих людей англійській мові – це пілотний проєкт молодіжного центру. Але якщо цими курсами зацікавляться, то набиратимуть додаткові групи. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».